Друзі, привіт! Всіх вітаю. Сподіваюся, у всіх все добре. І ваш день минув більш-менш добре, нормально. Так. Як всі зрозуміли з сторіс в моєму профілі, до мене приїхала трошечки пряжа, тож традиційно ми з вами бачимось в прямому ефірі. Я підготувала собі шпаргалочку. Не знаю, чи допоможе мені це бути послідовною. Привіт, моя булочка зі Львова. Не знаю, чи допоможе це мені бути послідовною, але я буду намагатися. Просто так завжди, ніби ми з вами не так рідко бачимось, і все одно мені кожен раз не вистачає часу. Я так багато вам хочу показати, так хочу багато розповісти. Ну, не просто пряжу, а як, дивіться, як це можна з цим поєднати, що з цього можна зв'язати. Я весь час, ну, не встигаю, мені не вистачає часу. Я не знаю, до речі, що у нас по світлу буде сьогодні, чи вимкнуть його. Раптом, якщо світло вимкнуть, в мене є інвертор, за допомогою якого в нас буде світло і буде інтернет. Просто якщо я десь там вимкнусь, не розбігайтесь, будь ласка, я до вас повернусь. Просто там на моменті переключення трошечки зникає інтернет, тому, ну, підвисне. Але потім все має бути добре. Ну, я так планую, я так сподіваюсь. Класно мені в цьому светрику. Зараз дійдемо до светрику. Сидить він добре, колір не мій. Отже, значить, з чого я хотіла розпочати? Я хотіла розпочати з однієї дуже-дуже-дуже важливої місії, яку на мене покладено. Є в нашій в'язальній спільноті така дівчина з Дніпра, її звуть Вікторія, її прізвище Боровікова. Її чоловік був добровольцем в ЗСУ. Наскільки я правильно пам'ятаю, чи його було мобілізовано, чи він сам добровольцем пішов, здається, він пішов добровольцем. На жаль, ця війна забрала у Вікторії чоловіка. Але у Вікторії було і є одне прохання. Вона передала мені цілу коробку пряжі, і вона попросила роздати її дівчатам. Всім, хто її потребує, і я із задоволенням це зроблю. Єдине в мене буде від себе вже прохання віднестися до цієї пряжі трошечки більш серйозно, в тому плані, що я маю на увазі. Щоб це було не, ну, знаєте як, не чергова пряжа на поличку, тому що десь там щось роздають безкоштовно. Я знаю, що в мене тут, ну, немає такої аудиторії, але я хочу це проговорити. Я хочу, щоб кожна дівчина, хто напише мені в директ, Ань, я хочу пряжу, я хочу, щоб ви, отримавши її, подумки подякували. Якщо ви вірите в Бога, якщо ви вмієте молитись, помолилися і подякували герою, що віддав власне життя, щоб ми з вами... Прошу вибачення. Щоб ми з вами могли зустрічатися, спілкуватися, творити, створювати, перемагати і будувати нову країну. Тому я буду просити всіх дівчат, кому потрібна пряжа, хто хоче зв'язати щось на пам'ять, на згадку, з думками подяки, з думками вдячності, напишіть мені, будь ласка, я відправлю вам пряжу. Напевно, це все. От. Я сподіваюся, ви мене правильно зрозуміли, тому буду чекати ваших повідомлень. Я із задоволенням відправлю. На початку війни ми з дівчатами, частина дівчат нашої в'язальної спільноти і Вікторія в тому числі відправляли мені пряжу. Я потім її розподіляла серед інших дівчат, хто опинився в інших умовах, залишився без пряжі, залишився хтось без будинку. І такий, знаєте, був певний час обмін. І
Це було неймовірно. І це дає впевненість в тому, що ми надзвичайна нація, ми надзвичайні люди. Отже, я хотіла розпочати з такої важливої речі, а далі ми перейдемо до більш таких стандартних. Значить, напевно, ви бачили, може, не бачили. Я вам з на правах власниці цього ефіру скажу, що в нас з Оленкою вийшов другий подкаст. А він називається в нас в'язальний типу подкаст. Чому типу? Тому що ну, в класичному подкасті сидять дві людини напроти одна одного і там ну, на певні теми розмовляють. Ми ж з Оленкою розмовляємо і між собою, і з вами одночасно. Ми там зазвичай ділимося проектами, які там вже зв'язано, що в процесі і які в плані. Які в нас в планах. Також ми там в цьому другому подкасті дівчаточка, я вас дуже прошу, я не просила б вас порад, куди мені роздати пряжу. Добре? Я спілкувалася з Вікторією, я знаю, яка там в мене пряжа, і як буде правильно, я зроблю сама, добре? Без образ. Будь ласка, давайте будемо, знаєте, такою європейською спільнотою, яка, ну, більш, навіть справа не в Європі, а в сучасності, в мисленні, в розвитку, що ми не будемо роздавати поради там, де їх не просили. Добре? Буду вдячна вам за це. І в цьому подкасті ми спробували додати трошечки динаміки в тому плані, що я одночасно там з проектом ми показували якусь пряжу, що є в наявності. Тому, якщо вам таке подобається, відео виходить в нас довге, я не знаю, чому так. Напевно, багато ми розмовляємо, але ніби скарг на це не було. Запрошуємо вас до перегляду і взагалі діліться, якщо ви знаходите нові наші українські канали, будь ласка, діліться із задоволенням, я підписуюсь, я рекомендую дівчатам, коли знаходжу і бачу, встигаю побачити, що якийсь новий канал. Давайте розвивати цю спільноту. Воно, знаєте, в плані, ну, такому, коли багато з'являється каналів, всі між собою, ну, умовно конкурують, це я так назву. І ми, кожен з нас хоче стати краще, хоче зробити краще, і воно так, так і утворюється розвиток. От, це стосовно каналу, стосовно подкасту, що я вам хотіла сказати. Чи завітав до мене Байден? Звісно, купив собі пряжу на светр, каже, о, в тебе нова поставка, давай, надо брати, каже. От, ми йому зібрали пакуночок, все йому сподобалось, каже, відправляй. Так що скоро, ну, побачите оновлення. Він каже, що теж буду записувати подкасти в'язальні. Коротше, сказав, що відмітить. Ну, буде відмітка мого магазину. Не знаю, чи справді він це зробить, та отак. Продовжуйте, будь ласка. Дивлюся з задоволенням. Дякуємо, дівчата, дякуємо. Плани в нас є великі стосовно подкастів, але як буде, не знаю. Ми плануємо. Так, далі я заглядаю тут в свою записничку. Значить, про светрик в двох словах і про ще один з планів. Светрик я вже багато разів розповідала. Це за описом данської авторки. Називається Сікамора Светер. Авторку звуть Петіт Ніт. Я думаю, що багато з вас знайомі з нею. Надзвичайний в неї дизайн. Знаєте, я заходжу до неї на сторінку, і мені хочеться все кинути і почати в'язати. Ну, настільки для мене це надихаюче. Дуже мені подобається те, що вона створює, те, що вона в'яже. Свій светрик я в'язала з суміші, значить, три ниточки каш-30. Це, ну, кардна пряжа від Біаджолі Модесто, 70 меринос, 30 кашемір в фарбуванні муліне, ось таке, і з додаванням однієї ниточки мохеру. Ну, ви бачите оцей ареол. Мохер звичайний, не на поліаміді. Светрик такий, він зараз, ну, він не під ці джинси насправді, але що маємо, то маємо. Отже, він не дуже довгий, ось так. Він
ну, досить вільний, не овер, але досить вільний, ось так, ну, тобто ви розумієте різницю. І він дуже теплий, надзвичайно теплий, тут високий ворот, але ви там обираєте, чи ви в'яжете високий, чи можете коротше ворот зробити. І він важить всього лише 410 грам. Тобто там я вирахувала, що десь 330 в мене пішло каш-30 і десь там біля 90 грам мохеру, тисячу метрів, ну, того, що тисячу метрів. Тобто спиці тут 6 міліметрів, він для такої товщини він легкий і дуже класний. Стосовно кольору, там через екран воно трошечки краще, ніж живу. Це не зо. Я не кажу, що погано. Вийшло дуже класний колір, вийшов класний. Просто він не зовсім мій. І мені пасують трошечки інші кольори, але я вирішила залишити. Дівчата кажуть, продає, я кажу, ні. Я собі його залишу. По-перше, він дуже теплий. І по-друге, він, ну, чому б ні, я поношу якийсь час, і я, тому що я хочу другий зв'язати з кашеміру, такий самий. І щоб розуміти, чи робити мені в цьому ж розмірі, чи може менше, чи може більше. Я якийсь час поношу його, і потім зрозумію для себе якісь там, чи треба мені якісь зміни, чи не потрібні. І от. Значить, дуже багато було відгуків, дівчата кажуть, о, як ти в'язала, там же все англійською, насправді, ну, я не знаю англійську так, щоб вільно спілкуватися, але в'язальну англійську, ну, там, умовно, якщо її так можна назвати, то для мене комфортно, тому що я багато дивлюся вже, ну, довгий час дивлюсь і дівчат закордонних, не всіх, тому що не у всіх англійська мені зрозуміла. І там якісь давно ще, і, о, ну, майстер-класи якісь я дивилась англійською, тобто, ну, воно вже на слуху мені простіше. А є дівчата, що взагалі не знають англійської, і мені спала на думку така ідея. Зараз вона в процесі реалізації. Отже, що я хочу зробити? Значить, я готую лист до авторки цього опису, до Petit Knit, до Меті. Меті, я сподіваюся, що правильно так звучить її ім'я. Я готую для неї лист, щоб вона дала дозвіл зробити сумісник по цій моделі. Звісно, що умова, я людина, що дуже сильно поважає авторські права, звісно, обов'язковою умовою участі в тому суміснику буде покупка опису у авторки. Тобто це навіть не обговорюється. Ніяких там по типу, за мотивами там, і так далі. Ні. Це авторська модель. Ми будемо поважати авторські права. У мене таке відчуття, що затримується. Ну, я себе бачу затримкою. Отже. Тобто обов'язковою умовою буду купити у авторки цей опис. Далі, якщо вона нам дозволить зробити цей сумісник, тобто вона буде не проти, буде підготовлено переклад, ну, українською, для того, щоб хто не розуміє англійську взагалі, щоб, ну, було легко і зрозуміло. І вже в форматі сумісного такого спільного в'язання ми там будемо розбиратися з нюансами. Насправді модель не складна, там все зрозуміло. Я думаю, що там одразу буде все зрозуміло, що і як треба в'язати. Але, ну, в компанії завжди веселіше. Звісно, я допоможу з підбором пряжі, не обов'язково її купувати у мене, тобто ви можете з власної пряжі в'язати. Вхід у сумісник буде, як і до цього, за добровільний донат. Всі донати в нас йдуть на перемогу. Вони направляються, ну, я звітую зазвичай на своїй сторінці, вони направляються волонтерам, вони напряму на ЗСУ, допомога хвостатим нашим друзям, допомога діткам, коротше, все в напрямку перемоги, тобто це ось така. Така в мене ідея, такий в мене план. Чекаємо, будемо чекати на відповідь Меті. Я думаю, що вона погодиться, тому що вона і підтримувала нас дуже на початку війни. І, в принципі, на Ravelry там проходять такі сумісники по якомусь, ну, там, опису. Вони просто проходять англійською, звісно, їм, ну, не потрібний переклад.
От, тому що в мене є дуже багато пряжі, з якою можна зв'язати цю модель. Ми можемо поєднати. Я впевнена, чую, у вас в запасах є купа пряжі, яку ви там купили на якийсь проєкт, і поки що не знаєте, який саме. Тобто оберемо з вашої пряжі в наявності, і я думаю, що зв'яжемо собі класні светри. Да, він теплий, да, він товстенький, це типу на зиму, але ну, я вам зізнаюсь чесно, я не люблю я літні в'язання. От то не про мене. Я, звісно, можу зв'язати там одну футболку, якусь майку, але в цілому я людина зима, ну, тобто зимні в'язання. Я не планую, наприклад, сильно літо в'язати. Але це мої таракани, ви до них не маєте зовсім ніякого відношення. Я не буду їх закладати вам в голову, це найголовніше. Так, поки що я пробіжуся на цю тему, почитаю ваші коментарі. Як про мене, то гарна кольорова гама. Це, напевно, про светрик. Вибілений лайм, сині окуляри та темні карі очі. Дякую. Так, всіх вітаю, дівчата, всіх. Всім добрий вечір. Хто приєднувався, я не побачила. Так, значить, далі. Дівчата, ви заходите стосовно посилання на... Ви заходите на сайт Petit Knit, вона так і пишеться. Petit, ну як невисока людина, вони Petit є. В них ну, не позначення, це определення, визначення. Ні, коротше, неважливо. Ви заходите на сайт Petit Knit, шукаєте Sycamore Sweater. І ви знаходите він або проходите на наш подкаст, там під подкастом є всі посилання і на сайт, і назва светру. За задумом авторки він взагалі йде з такими смужками, що формуються за допомогою вкорочених рядків, а в мене він просто без, ну, те саме, просто без смужечок. От. Чи можна купити опис? Так, ви можете купити на сайті авторки Petit Knit. В неї є опис англійською. О, Наталі вже придбала опис. Він так швидко, насправді, і легко в'яжеться. Дуже, дуже все у неї продумано, дуже гарно сідає. Я в'язала за описом, нічого там від себе я не додавала. От як написано, так і в'язала. Так, стосовно светрику, сумісника, може трапиться, може ні. Тут вже ми чекаємо на дозвіл авторки. Ніяких там... своїх таких штук. Ну, тобто, я поважаю авторські права, для мене це найвище. Тому, саме тому я не дозволяла ні у себе в чатах, ніде навіть розмовляти на тему того, щоб роздавати русняві майстер-класи. Ні. Вони покидьки, вони говно, ми їм робили бізнес, вони на нас плюнули, але є право, є закон, і за законом, навіть якщо вони роблять так само, ми не такі. Я вважаю, що ми інші, і ми не будемо опускатися до рівня тих нерозумних людей і робити так само, як вони. Те, що вони покидьки, не забирає їх авторське право. Тобто це їх робота, і ми не суд, який може там сказати все, ти позбавлена своїх прав. От. Саме тому я ж кажу, я дуже-дуже поважаю авторське право. Все, цю тему ми закриваємо, я не хочу на цьому там загострювати. Я думаю, що це і без мене всім відомо, але я знаю, що десь там періодично воно десь там спалахує щось на цю тему. Я ще, дівчата не дадуть збрехати, ще на самому початку, там це був, напевно, березень місяць, коли нас хитало просто до неможливості. І були там такі думки у всіх стосовно того, щоб давайте будемо тепер роздавати їх, ну, майстер-класи, якщо вони такі. Я одразу сказала, що ми цього робити не будемо, навіть якщо роблять так вони. Бо ми інші, правда? Ми ж інші. Добре. Цю тему ми закриваємо. Далі. Ще одна, як на мене, то дуже приємна новина. В нас знову будуть. Знову в мене в магазині. Я сподіваюся, наступного тижня будуть чагу. Я не знаю. Я сьогодні тут скакала, як придурочна по студії. Вирішилося питання. Я дуже сподіваюся, що наступного тижня в мене будуть спиці. Так, вони значно, ви знаєте, так подорожчали.
Тому що, ну, все подорожчало. А що робить? Що робить? Стосовно етичної сторони цього питання, воно досить складне. Для когось воно однозначне, ви маєте право на, ну, на цей погляд. Для когось воно взагалі не вирішено. Для мене це, з одного боку, дуже складна така ситуація стосовно того, що вони там продовжили свою роботу на Росії. А з іншого боку, нам теж потрібно чимось в'язати і всі інші бренди. Ні Аді, ні Нітпро, ні там Хай-Хай, ні інші, вони не пішли з того ринку. То що нам тепер? Нам, ну, тобто ми страждаємо від війни, і ми тепер маємо ще і в'язати якимось, я не знаю, брендом, який не має ніяких сертифікатів і робить спиці зі шкідливого металу, ну, якось не дуже. Я думаю, що ми можемо і краще. От. Так що, я сподіваюся, тримаємо так пальчики, що наступного тижня в нас буде тіло. Звісно, я одразу весь асортимент не наповню, тому що це достатньо така вартісна штука, але поступово я знову, ну, знову буде вся лінійка, як в мене і була до війни. Ну, я сподіваюся. Я планую так, а як воно буде, там час покаже. Далі, я тут підглядаю, просто в мене тут, хто приєднався пізніше, у мене тут шпаргалка, тому що я завжди трошки така хаотична буваю в ефірі, мене хитає туди-сюди. Я можу перескакувати, і от, щоб не перескакувати, я пишу собі іноді шпаргалки. Далі. Що стосовно блокаторів? Ви не повірите, але я знаю, що дівчата в мене чекають. Я з вами чекала разом понад 2 місяці, і вони до мене прийшли. Не без приколів було, тому що приїхали блокатори, вони ж не марковані. Ми вже з чоловіком придумали, як їх маркувати, ці блокатори. І от вони прийшли взагалі ніяк не марковані, а ще й переплутані. Переплутані, тобто там, де 40-41, висіла бірка 39, ну там 38-39. І, коротше, мало того, що ми через це неправильно їх промаркували, ще й переплутали кількість, ну коротше. Але сьогодні мені вже ми там все обміняли добре, ну, постачальники нормальні, ми проговорили з ними, все вирішили. Якщо комусь щось потрібно по Чіагу, ви можете мене, ну, там, накидати мені в директ, я буду орієнтуватися на вас, я не буду брати ніяких грошей за передзамовлення. Чому? Я поясню чому. Тому що от блокатор ми чекали 2 місяці. Правда. І якщо б я у вас, і вони, тобто на початку грудня, коли вони мали приїхати, вони коштували 140 гривень за пару. Зараз, останній раз я їх купила, вони значно подорожчали, і зараз вони коштують 160 гривень за пару. І тобто, або я б вас просила гроші доплатити, або, ну, по-перше, я б переживала, що так довго, ваші гроші у мене, я вам товар не відправляю. Коротше, я люблю так. Є товар, є гроші. Так, все. От, тому по чергу, якщо у вас є якісь думки щодо замовлення, що ви хочете замовити, ви можете мені накидати, щоб я розуміла, ага, у цієї позиції мені треба замовити більше, у цієї менше. Ну, в такому плані. От. І, коротше, блокатор є. Якщо ви робили колись там замовлення, і воно вам ще актуально, ну, я в будь-якому разі, в мене всі записані, в мене є списочок, я людина-списочок, людина-табличка. В мене в табличці всі записані, я пройдуся по табличці і буду вам писати повідомлення. Якщо актуально, добре, не актуально, теж все нормально, я розумію, ніхто не має чекати 2 місяці на блокатори. На Чіагу, ну, вони десь в роздріб, якщо перед війною в роздріб, здається, вони, я вже, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, скільки вони коштували, 370, здається, була ціна, то зараз це 440, здається, 420, плюс-мінус, ну, щось типу того. Ну, підвищували, що я можу сказати. Але, ну, це офіційний представник, це офіційні рекомендовані ціни, ми, як то кажуть, ми працюємо за законом. Так, далі,
Далі, що я вам хотіла розповісти. Зараз ми перейдемо з вами до новинок. Їх насправді, ну, тобто, товар приїхав красивий, гарний, мені дуже подобається. Його не сильно багато, тобто, не багато на найменування. Але перед тим, як ми перейдемо до нового товару, я хотіла повернутися трошечки назад, тому що я вам сьогодні його показувала, цей зразочок. Хочу ще раз розповісти в сторіс. Це десь позаминула поставка була цього артикулу. Це Біаджолі Модесто. Артикул називається Гіза. Хоча тут 54% кашеміру, я б віднесла цю пряжу все ж таки до літа. Вона і по структурі, і по фактурі, вона, як на мене, більше літня, аніж там демі чи зимова. От. І тут в нас кашемір, шовк і льон. Класне поєднання. І все вона чекала мого натхнення, щоб я зв'язала зразочок, тому що налаштовуюся я кожен раз на тоненьку пряжу, тому що ця пряжа, вона, ну, тобто 3-4 складення, на мій погляд і на мій смак, це для неї, ну, максимум. Тому що якщо більше, воно вже важке, таке якесь, ну, вона не так класно лягає. І от я собі на вихідні відмотала в 4 ниточки якраз цей колір. Він такий приємний, дуже крем. Свіжий такий, от уявіть, коли засмагає шкіра, вона такий набуває золотавий колір, і як гарно буде відтіняти ось цей кремовий колір. Значить, 1500 метрів, 10% льону, 54% кашеміру і інше шовк. Дівчаточки, пишіть, будь ласка, щодо чагу, будь ласка, напишіть мені. Пишіть одразу в директ, тому що я не збережу тут із, я без помічників, тому я не, ну, не зможу зберегти, коли зберігається ефір, не зберігаються коментарі до ефіру. Розумієте, я їх потім просто не бачу. Я довго підбирала ажур, тобто я розуміла точно, що з цієї пряжі я хочу зв'язати щось, ну, зразок, щоб був ажуром. Один спробували не те, другий не те. І потім я, ну, тобто, пряжа сама така по собі класна, що їй не треба дуже складний візерунок. Він має бути такий делікатний і просто підкреслювати її красу. І мені здається, мені вдалося. Ось такий дуже простий ажурчик. Потім зроблю, намалюю схемку. Це в кого є книга з японськими візерунками. Це звідти. Тобто, ну, я не малювала сама. От, і він досить простий. Я в'язала в 4 ниточки, спиці 3,75. Мені останнім часом дуже подобається таке полотно, коли щільненьке, коли воно не як... Можна брати, в принципі, спиці на таку товщину і 4, можна навіть і 4,5. Тут хто як любить, яке полотно має бути. Мені подобається особисто ось таке. Воно дуже пластичне, воно дуже гарне. Відчувається, незважаючи на те, що тут льон, всього льону тут 10%, але от його і видно, по-перше, ось такі, знаєте, ляні такі штучки. От, і воно таке пластичне, таке гарне, і воно добре тримає форму. От я спробую так зробити. От, тобто воно, ну, мнеться, але не так, щоб, ну, деформується, але не так, щоб сильно. Цей зразочок вже випрано і відпарено. Причому навіть не, ну, не просто відпарено, а я його прям попрасувала з виворотного боку, і от таке воно рівненьке. Ну, такі гарні кофтиночки собі. Класний дуже артикул, я ж кажу, добре, що я нарешті зв'язала з нього зразочок, тому що я розумію, я не знаю, як, наприклад, мої колеги продають без зразків пряжу. У мене так не працює. У мене, коли на пряжу немає зразочку, і пряжа не продається, тобто, ну, не можуть люди роздивитися її. От. Тепер є зразочок. Я його викладу і в профіль, і схему намалюю, не обіцяю, коли це буде. А пряжа, вона, ну, я там посилання давала, в принципі, вона є вже в профілі. Так, це стосовно цієї пряжі. І що ще? З того, що я вам показувала в сторіс, зразок моє кохання. А де я його поділа? Я його ходила, тіскала його. І де він подівся? А, ось він. Це Тома. Вчора ми з нею зустрічалися. І от вона мені принесла цей зразок. Коротше, у кого є Ебоні, хто вже купував,
Дивіться, в'яжіть його щільно, і це буде, і буде вам магія. Він зовсім не прозорий. Це ебені, це бебі-альпаки на поліамідній основі. Там 70% бебі-альпаки. Бебі-альпака. 30% поліамідної основи. Вона тоненька, 2200 метрів. Тобто ось це полотно, це як приблизно як дві ниточки тисячного мохеру. Але що значить різна зовсім сировина мохер і бебі-альпака? Дивіться, це попри те, що різна щільність. Ось це і це майже одна і та саме товщина пряжі. Але дивіться, як по-різному виглядає полотно. Воно, звісно, не може бути схожим, ну просто здається, що пухнасте і те, і те. Ну і має бути щось схоже, але воно не схоже. Зовсім, зовсім різне по структурі. Коротше, тут ще додано, окрім самої ниточки ебені, сюди ще додано одну ниточку Lucky Star. Це ці блискучі шишечки з люрексом. У мене залишилось всього лише 4 кольори цих шишечок. Має щось трошечки ще приїхати, поки що не можу їх більше знайти. Там невеличка буде поставка з цими штучками. Там буквально бобінок, я не знаю, може 10-15, ну, в різних кольорах. Звісно, приїдуть, я вам покажу. Зараз з того, що є. І що важливо, насправді не обов'язково підбирати, боже, коли я зберу всі стележі в один куточок, щоб... От, зараз є ось такі, цегляний з неоном, яскравий такий червоно-помаранчевим з неоном, потім ніжний жовтий із сріблом, і такий дуже складний колір, тут поєднано рожевий з таким... абрикосовим, темним чи щось таке. І ось такі фіолетові шишечки на ньому. Не обов'язково додавати тон в тон. Тобто іноді на контрасті ви отримаєте щось дивовижне. Ці шишечки, вони на віскозній основі. Тобто тут 75 віскози, 5 поліаміду і 20 – це ось цей люрекс, з якого накручені безпосередньо ці шишечки. Зазначений метраж 1100 метрів, але по відчуттям вони всі трошечки відрізняються. Але всі на віскозі. Тобто я там декілька кольорів підпалила, вони дійсно всі на віскозі. Просто не завжди. Я так розумію, що вони з різної віскози, яка в них була, тому що вона і по крутці, і по фактурі різна, але це, ну, на результат не сильно, ну, не в плані, що не впливає, а ми ж здебільшого в'яжемо її в підмот і дуже часто до пухнастиків, хоча дівчата і до літньої пряжі її додають. Тобто вона додаткова, вона та, що допомагає, вона не грає основну роль, тому те, що вони відрізняються від кольору до кольору, я думаю, що це не принципово. Вона по 120 гривень за 100 грам. Ніби все. Тож кажу, залишили... Ага, зараз вам ще покажу. Ще один колір. Є його лише 100 грам. Залишилось. Ось цей фіолетовий. От він в русі ось так. От видно, що він фіолетовий, тому що коли зблизька, він якийсь синій стає. А він не синій, він такий дуже гарний фіолет. Він класно пасує до чорного. Зараз я вам покажу. До будь-якого чорного. То може бути мохер, то може бути альпака до чорного, і він класно, ну, звісно, пасує до фіолету. Ось так. Це в мене Аврора в кольорі слива. Це кіт мохер на поліаміду. 1000 метрів на 100 грамів. От. І цей сюди пасує ідеально. Він буде, знаєте, такий, як на небі зірочки сяяти. От, і дуже класно ось такі всякі насичені відтінки додавати до чорного. Особливо, якщо основа в них темна. От, і з чорним воно буде, прям, повірте мені, буде дуже-дуже-дуже гарно. От. Так, це що стосується блискіток і додавання до пухнастиків. І що стосується ебоні. У мене є його трошечки, ще є. Мармурового є. Ну, є.
Десь пару кіло точно є. В мене є сірого з цього декілька бобін, графіт, я вам зараз покажу всі. От, і я вам раджу не зволікати, ви знаєте, я рідко такі речі роблю, але я вам щиро раджу не зволікати саме з ебоні. Чому? Тому що класний артикул. По-перше, те, що він тоненький, 200 метрів, це його робить ідеальним в підмот, коли вам не потрібно додавати товщини полотну, але хочеться ось цього ніжного пушечку. По-друге, він, як на мене, він зовсім не кусючий, він підійде навіть для дуже-дуже чутливої шкіри, окрім дуже-дуже чутливої шкіри, де поколює навіть кашемір. Коли поколює навіть кашемір, то, звісно, ніякі пухнастики туди не годяться. Тому для чутливої, для звичайної почутливості шкіри вона підійде ідеально. І по-третє, вона класна. Дивіться, я не знаю, як можна не закохатися в це полотно. Це просто кайф. Воно ще й тактильно, знаєте, чим класно, чим воно відрізняється ще від мохера. Те, що альпака, попри те, що вона навіть спушена і пухнаста, вона все одно має ось таку шовковистість, якусь пластичність, ту, якої немає мохер. Це не робить мохер поганим, альпаку класною, просто це їх робить різними. Так. І я вам хотіла показати, що в мене з ебоні залишилось. Ось ці чотири красончики. Це сірий, з якого зразочок я вам показувала. Остання бобіночка такого синьо-чорного. Він майже чорний насправді. Теплий графітовий відтінок. І ось цей мармуровий беж. Я так кажу, що пару кілограм, ніби там пару кіло, декілька бобін в мене ще є на складі. Має бути. Ось так. Це щодо ебоні. І ще він дуже класний, якщо ви хочете побутинку, наприклад, і для вас мохер навіть на шовкові, буває так, що мохер навіть на шовкові відчувається, тому що там інша структура цього пушечку, інша структура волосків. І буває так, що мохер відчувається, а альпака ні. І тому можна з цієї бебі-альпака зв'язати собі павутинку чи щось по типу. Я вже чекаю свої графіти після твоїх розповідей, ще більше захотілося такий светр. Вона дійсно класна. З неї будуть класні і ось такі базові светрики. Оленко, якщо ти тут, я знову твій амбасадор. Як патріотик, це ідеальна база, як на мене. Тобто, отакі светрики можна в'язати. І там, знаєте, що ще прикольно з такою тоненькою пряжею, що ви можете варіювати. Можете зв'язати її в три ниточки. В три ниточки вона по прозорості десь, плюс-мінус така, як в дві мохер вийде. Ви можете її зв'язати в чотири ниточки. Це буде такий взагалі непрозорий, більш теплий светрик. Ви можете зв'язати її в дві ниточки, таку прям зовсім павутиночку. Ви можете гратися так, як вам подобається. Це вам те, що вона тоненька, дає вам багато варіацій. Ось так. Все. Ніби все сказала, що хотіла. І ще один варіант ебоні – це лише бебі-альпака і поліамідна основа. І минулого разу, то, що до мене прийшов артикул, що зветься Соріана, там 45 бебі-альпаки вже, і додається ще туди меринос і поліамідна основа. Він товще трошечки, там півтори, трошечки і коротше. Це два моїх слова, які просто неможливо з них позбавитися від них. Отже, Соріана, 1500 метрів, він товще за ебоні, але не настільки сильно. Теж дуже класний артикул, він мені надзвичайно сподобався, тому що попри те, що там 45% бебі-альпака, він все одно такий дуже пластичний. Я коли на минулому ефірі в мене ще не було зразочку, зараз він в мене є. В принципі, хто дивився профіль, ви і в профілі його бачили, але я все одно вам його покажу. Вам доведеться його ще раз подивитись, тому що він надзвичайно мені подобається. Зараз. По-перше, мені подобається, що досі є палітра цього артикулу. Є чорний. Чорний – це база, класика, завжди потрібний колір. А те, що він 1500 метрів, теж його робить цілком собі непоганим варіантом для підмоту.
Тому що одну ниточку ви додаєте, і воно там собі такий якийсь пушечок, м'якусічку якусь додає полотну, і не сильно його утовщує при цьому. Так, чорний, ось цей такий колір молочної іриски, він на відміну від інших, він на білій основі, саме з нього в мене є зразочок у три складення. Ось так він виглядає. Такий ніжний-ніжний візеруночок. От, в три ниточки, тут спиці 3,5. Він дуже делікатний такий, він дуже ніжний, дуже м'якесенький. І як на мене, він самодостатній, йому не потрібно нічого тут додавати, там якийсь, наприклад, меринос чи щось таке, щоб робити його стабільним. Він сам по собі, по-перше, він на полімідній основі. Поліамід, він досить стабільний товариш. По-друге, тут бебі-альпака з мериносом все ж таки поєднано, тому він самостійно цілком собі нормально справляється. Єдине, що якщо вам більш структурне вже хочеться полотно, то дійсно там можна додавати меринос, чи карний, чи цей грибінний. Ну, просто ви вже отримаєте зовсім інше полотно. Ось такий. І дивіться, яке класне. Ну, воно досить класичне поєднання. Почалось. Це хтось так хоче цю молочну іриску, аж через екран її так. Віддай, каже. Я вибачаюся, але я поїла трошки мохер. Класичне досить поєднання, тому так. Далі цей самий Соряна є. Це в три ниточки. Зараз я вам одразу покажу і колір кобальтовий, неймовірний, просто надзвичайно гарний. Це зовсім, знову ж таки, не мій колір, але він, хоча я в синіх окулярах, але повністю в такому виробі мені не добре. Повірте мені, я пробувала. Ось такий Соряна. Він так і називається кобальт. Кобальто. Колір. І з нього я вже зразочок в'язала у 4 складення. І причому я тут в'язала на 2 розмірах спиць. Мені було цікаво, як буде виглядати полотно, коли зв'язано більш щільно, і ця же кількість складень, як вона буде виглядати, коли вона більш вільно зв'язана. Як на мене, то гарно і так, і так. Тобто ви можете в'язати і більш пластичні такі текучі вироби, ну такі, знаєте, светрики, що ви рухаєтесь, і вони за вами, і такі більш, ну такі, що тримають краще форму, такі більшу кількість складень. Вона при цьому, навіть якщо тут в 4 складення, 4, і тут 5,5 в мене кубічні, це щось між п'ятіркою і 5,5 насправді. Тобто це на повноцінно 5,5, але це й не 5 міліметрів, немає там різниці в 0,5, як кажуть, що коли кубічна спиця, то це там, ну ця різниця в 0,5. Я не буду сперечатися, але, ну, коротше, це так. Приблизно. Отже, ви можете в'язати її і в 4, я думаю, і в 5, і навіть в 6 складень. Тобто це буде щось таке об'ємне, дуже пухке, таке флафі. Таке, знаєте, таке прям пухлінке таке полотно. Дуже затишне, і при цьому воно не буде важке. Воно буде, я думаю, що там якісь рельєфи, фактури, вони будуть непогано, їх буде видно. Там найголовніше підібрати правильно розмір спиць. Це от супер важливо. Тому що якщо розуміти, що хочеш отримати, і ну там кінцевий, яка мета у цього виробу. Якщо це має бути такий якийсь об'ємний светр, то якщо ми його зв'яжемо надто рихленько, надто вільно, таке буде полотно, він не буде тримати форму, він просто провисне. Ну, воно буде висіти ось тут на плечиках. Ну, тому дуже важливо підбирати правильно пряжу до моделі, кількість складень, кількість розмір спиць, щільність і так далі. Ну, бути з цим уважним. Так, і я не показала два кольори ще цього Соряна. Ось він. Ще ось такий бузковий, і до нього є молочний. Ну, не до нього, в принципі, просто є молочний.
Оленко, привіт! Да, за светрик вже питали. Я розповідала на початку ефіру. Я ефір, сподіваюся, що я його збережу. Маю зберегти. І там все буде. Це Petit Knit, називається Sycamore. Ви потім передивитеся і там всі-всі подробиці побачите. І в принципі, що? Є посилання під останнім подкастом. Ми там ще з Оленкою так само розповідаємо про свої проекти. Я там розповідаю про светери, і там є посилання на сайт, де можна купити опис. Так. Ось це весь цей серіал, який можна в'язати від одного складення на таку павутинку, і до безкінечності. Ви можете складати так, як вам подобається. Можна скласти аж 8 складень і на спицях 10 мм зв'язати якусь таку об'ємну класну штуку. Я вам зараз отак от зберу їх всі. В принципі, вони, я ж кажу, є. Ця пряжа є в профілі, всі ці відтінки. Тому, кому подобається, будь ласка, обирайте. І ще з того, що з попередніх поставок, вибачте, я тут знизу з вами розмовляю. З попередньої поставки, то що в мене був меринос і кіт. Я спробувала їх поєднати. Там меринос 300 метрів на 100 грам, рибіний такий кручений. Він, до речі, не надто скручений. Зараз я їх одразу заберу до себе, щоб вам там ближче розповідати. Меринос від Ріго, 300 метрів на 100 грамів. І ось такий колір. Там в мене є ще антична троянда колір. Просто до нього я не маю пухнастика, тому я його не захватила. Ось він. Ось така є антична троянда. Цей меринос ще є. Небагато, але там декілька бобінок у мене ще є. Ну, десь біля кіло, може півтора є такого мериносу. Це той, що тримає резиночку меринос. Це той, що не потребує там багато кількість складень. Можете взяти в одну в'язати. Якщо в одну, десь спиці 3-3,5 мм. В залежності, знову ж таки, від того, що ви будете в'язати вдві. Ну, там більше, звісно. Так, я додавала мохерчик до ось цієї бежевої пудри. І додавала до ось цього кольору, що зветься льон. Але цей льон, знаєте, виявився, що він підступний. Я дуже злякалася насправді спочатку, але ну, там все не так страшно. Коротше, бачите, тут колір такий трошечки має жовтий такий відтінок бежевий, зеленуватий. І знаєте що? Він після прання стає молочним. Тому що, коли дівчата написали, що змінюється колір, я дуже боялася, щоб він не ставав якимось сірим, брудним, страшним, я не знаю, затасканим. Ні, він стає просто ближче до молочного. Всі інші кольори я перевіряла, вони стабільні по кольору. А саме цей світліше стає більш до молочного. Але я вирішила, що це не так страшно. Я вас попереджаю, і в самому дописі на сторінці я додала цю примітку, тому майте на увазі. І от. До цього мериносу я додавала по одній ниточці мохеру, ось такого кольорі пудра, бежево-рожева така, і в кольорі такий не тіфані, не нефритовий, він більш теплий відтінок насправді, камера завжди його бачить більш холодним, подивимось, як нова камера буде так само його бачити, чи буде правильно, але зазвичай це, ну, вади не від віку телефону, це так вони сприймаються. Навіть дорогі камери, ну, призначені для фотографування, вони так само бачать ось ці відтінки, вони їх бачать завжди більш блакитним. Ну, от зараз він схожий на себе, впіймала я ту хвилю. І я брала по одній ниточці цього махеру і взяла по одній ниточці мериносу. Ось в такому поєднанні. Можливо, ви бачили в профілі. Це було перед вихідними. І я зв'язала такий зразок. Дивіться, який він класний виходить. Ну, зразок як зразок. Полотно класне виходить. Воно має ось такий пушечок від мохеру. Тут вони, хоч так, вони, дивіться, вони досить сильно відрізняються. Ну, відрізняються, може, не досить сильно, але відрізняються по тону. Ось так.
А в полотні вийшло класно. Ну, як на мене, то дуже прикольно вийшло. От. А тут я до ось цього льон дефіс молочний додала цей Тіфані, і теж вийшов прикольний відтінок. Це я до того, що не обов'язково підбирати завжди тон в тон, можна спробувати те, що вам, ну, здається, ну, ніби якось так не очень. А воно може вийти прикольно. Меринос зберігає свою пружність, він дуже еластичний, а мохерчик робить його більш затишним, таким більш. Ну, з пушечком це ж неможливо. Приємно. Воно і на дотик приємно, воно, ну, як на мене, він досить м'який. Не знаю. От. І на такі всілякі там кардиганчики, жилетки. Мені здається, саме те. Цей меринос, він не меринос, а кіт. Да, він на полімідній основі. 1000 метрів, класичний метраж, і він по 280 гривень за 100 грам. А меринос по 165. Не пам'ятаю, чи сказала. Не обов'язково, звісно, не обов'язково їх поєднувати. Це я вам показую, ну, варіації на тему, що може бути. Так, а тепер, в принципі, звісно, що це не все, що я вам не показувала, але треба час переходити до нової пряжі. Так, значить, що до мене приїхало? До мене приїхало трошечки мериносу, тоненького. Я знаю, що коли я створила сумісний такий проєкт, сумісне в'язання на шапку 338 патріотиків, яку ми потім назвали, я тоді багато дівчат закохала саме в тоненький меринос 3000 метрів. І от дівчата зацінили і зрозуміли, наскільки він кайфовий. Він, незважаючи на те, для тих, хто не знайомий ще, незважаючи на це, те, що він дуже тоненький, тобто це надзвичайно тоненька ниточка 3000 метрів. При цьому він дуже слухняний, він не так сильно розшаровується. Тобто, коли ви в'яжете навіть в 10, в 12, в 16, страшна цифра, 16 складень, але вони між собою так, ніби, знаєте, підклеюються, так кубки, до кубки тримаються ці всі ниточки, і ви в'яжете, ну, може, перші там рядки вам здатися не дуже комфортно, але потім вони дуже легко в'яжуться. Ці тритисячники, і там навіть більше, коли метраж. Вони дуже слухняні, з них виходять такі класні рівнесенькі петельки. Якщо у вас теж є вава в голові стосовно петель, то 3000 – це те, що треба. Тому що він дуже рівненько лягає, він надзвичайно пружний. І єдине, на що треба звернути увагу, коли у вас меринос 3000 метрів і більше, що вони ущільнюються, тобто він не сідає, а просто він після прання, оці петельки, вони одна на одну так до кубки сідають і ущільнюється полотно значно, ну, так, добряче по висоті. Тому звертайте на це увагу, в'яжіть величенькі зразочки, особливо якщо це резинка. Вона і гладь підсідає, але резинка ще більше, так вона тик-тик, ущільнюється. Правильно сказати, вона не сідає, а ущільнюється по висоті цей мернос. А взагалом він дуже маслянистий, дуже ніжний. Я коли в'язала на замовлення, я вам 200 тисяч раз це кожен раз повторюю, але я завжди обирала саме тритисячники, якщо знаходила, тому що ніжніше за них просто, ну, не буває. Ну, воно так і є насправді, тому що для того, щоб спрясти таке тонку таку ниточку, обираються найдорожчі, найтонші, найніжніші волокна, тому що спрясти з коротких волокон таку товщину неможливо. Її прядуть завжди цю пряжу з надзвичайно тонкої, ну, тонкої сировини, найдорожчої взагалі. Який колір светра бомби. Така є лимонна. І тепер до мериносу. Його попереджаю одразу небагато. Прям дуже небагато, але я не знаю, хтось, напевно, забрав весь меринос зі складів, але поки що немає нічого такого. Так, почнемо з артикулу Millennium від Баруфе. Це дуже класний меринос. Я вже 200 разів це повторила. Вибачте мене, будь ласка.
Отака в мене натура. 3000 метрів на 100 грам. Коштує він 150 гривень за 100 грам. Я в'язала з 2400 метрів, і це любов. А 3000 – це взагалі просто майже як секс. Я вам чесно кажу. Так. Розпочну з темно-синього. Бачите, такий прям глибокий темно-синій. Його лише одна бобінка. Я навіть не прийняла товар, я навіть не знаю вагу. Ну, десь там грам, напевно, 800 тут. Звісно, не обов'язково все забирати. Звісно, я можу вам змотати в кілька складень, там до 4 складень я можу змотати, але єдине, це навіть не прохання, це благання. Будь ласочка, не по 100 грам. Тому що, коли я вам поясню чому, не через те, що я там просто хочу повирадувати. Тому що, от уявіть собі, в мене одна бобінка. Для того, щоб я вам змотала 100 грам в 4 складення, що мені треба зробити? Мені треба її покласти на ваги, зважити, відмотати від неї 50 грам, зняти цю бобінку, поставити на ваги знову, змотати в дві ниточки знову ж таки 50 грам, зняти ту бобінку, поставити, і потім в 4 ниточки вам змотати 100 грам. Тобто, продаючи пряжу на 150 гривень, ну, тому що 100 грам важить, коштує 150 гривень, я витрачаю хвилин 20 часу. І це стає нерентабельно, розумієте? Тому я, звісно, можу вам змотати в декілька складень, тільки ну, не маленьку вагу, тому що це нереально по часу. Це дуже-дуже вартісно тоді виходить по... Ну, пряжа має коштувати тоді інші гроші. Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли, про що я. Це я не бідкаюся, не жаліюся. Я просто хочу вам пояснити, чому це складно. Я думаю, що всі з нас працюють, всі з нас вміють рахувати і розуміють, про що я кажу. Так. Як секс треба брати. Ну, чесно, вона дуже крута. Чоловік в ауті від порівняння ниточки і сексу. Ну, от настільки, настільки крута пряжа, щоб, розумієте, її можна порівняти. Ну, правда. Так, темно-синій. Далі. Дві бобіночки в мене є білого. Це не молочний, не молоко. Це, ну, хто багато вже спряжує, знає, що колір 099-054 у Баруфи це завжди білий колір. Тобто це саме білий, не молочний, дві бобінки в мене. Далі. Одна бобіночка, я ж кажу, його дуже мало. Одна бобіночка сірого, це теж дуже ну, відомий колір, часто він трапляється, 420-266, це сірий такий меланжик. Ну, тут меланж, знаєте, він такий неконтрастний, ледве-ледве виражений. Так. Далі. Дві гірчиці. Подальше. Вони більш приглушені вживу, ніж на камеру. Камера їх завжди так насичує сильно, а вони ну, спокійніше. І навіть здалеку воно не дуже передається. Коротше, дві гірчиці. Цієї одна бобінка взагалі, а цієї дві бобінки. Так, чи я не брешу вам? О, це взагалі 4000 метрів. Я навіть не знаю тепер з чим порівнювати. Якщо 3000 метрів було як секс, то 4000 метрів це якщо буде. Так. Апдейт. Всі попередні кольори, що я вам показувала, вони всі 4000 метрів. Так, це не все. Ще в мене, я тепер буду передивлятися, ось такий синій, дві маленькі бобінки. Це той самий Millennium, ті самі 4000 метрів, той самий гребінний меринос. Закінчуємо ліне, таке як у вас з альпакою, це таке задоволення, а ще й спушений меринос приємно вразив. Дякую, Аня, ви порядна фея. Дякую. Я завжди дуже-дуже...
я дещо згадала. Добре, зараз повернемося. Ми подивимось на меринос і потім повернемось до однієї пряжі. І на слові порядність я просто згадала, що я маю вам показати. Такий. Це вже, мабуть, секс на пляжі. Так, такий. Далі. Ось такий графітовий. Він навіть, знаєте, такий має ніби такий блакитний підтон, мені здається. Перевірю. Так, він так само 4000 метрів. Ця бобінка – це моя любов. Я не знаю, чи передаватиметься вона, але колір дуже гарний. Він такий припилений синій. Типу денім, не зовсім. Такий благородний, надзвичайно красивий колір. Його лише ще одна бобінка, напевно, ну, десь біля кілограма, може 900 грам, десь так. Так само 4000 метрів. Він прям гарний. І колір любов, бо то зефірка. Дивіться, яка. І це такий персик. Персикова пудра, щось таке. Дуже-дуже ніжний. Він, до речі, не дитячий, він досить свіжий. І він і дорослих дівчат буде дуже освіжати. От я спробую так сховатися за нього, і ви побачите. Дуже гарний свіженький колір. Єдине, що в кого, напевно, є... Я такий собі придумала, що я тут стилісти можу радити. У кого, знаєте, такий є рожевий підтон у шкіри, можливо, не підійде цей колір, а всім іншим, мені здається, буде гарно. Ну, навіть і дорослим, не обов'язково діткам. Дуже ніжний. Такий от персикова пудра. Так. А, пряжна? Ну, добре, я порядно теж заберу до себе. Тут Людмила пише просто, що порядна, це виправив телефон. Хотіла написати пряжна. Ну, я порядна пряжна фея. Отак. Да. Синій дуже, правда, надзвичайно гарний. Його, я ж кажу, чому його цього дві бобінки? От як їх ділити на всіх? От поясніть мені. Хотіла я б запитати цих товаришів. А далі наступний ще ось такий в мене є. Це 1500 метрів. Це Amico Soft. Дуже м'який, класний меринос. Я його дуже люблю. Сірий класичний меланж. Його 5 бобінок в мене є. Так що. Сірий завжди потрібний. В мене от його можна поєднати. До речі, на такий самий светр, як в мене, можна брати і грибіну пряжу, не обов'язково карну. Наприклад, можна взяти отак оцей меринос, поєднати з ебоні ось цим. Можна взяти і поєднати з ось цим мохерчиком. Це Астра 50 в метражі 1500 метрів. Можна поєднати ось так, це Астра 50 в метражі 1000 метрів. І навіть попри те, що вони не співпадають по тону, воно ну, може вийти гарно. Ти можеш радити той рожевий, що ти мені порадила, всіх підкорює. Я, ви не уявляєте, знаєте для мене, яка моя найвеличезніша радість? Це коли ви купуєте пряжу і коли одразу з нею щось в'яжеться. Блін, це такий кайф. Навіть попри те, що коли ви показуєте свій гарнющий фотовідгук, в мене цієї пряжі немає. І мене дівчата питають, Аня, а дай таку ж, а в мене немає. Все одно я надзвичайно радію, що пряжа не на поличці десь там, а вона, ну, вона і вас радує, і носиться виріб. Ну, коротше, це так. Сірий. І ще з тоненьких мериносів, бо це 1500 метрів, а з тоненьких 3000. Прийшов до мене ще від Баруфи такий артикул, він називається «Твіст». Це 3000 метрів, це 100% меринос. До речі, 21 рік, досить свіжий. Що, чим він відрізняється, наприклад, від «Міленіуму»? Він скручений... Щільніше, він більш скручений такий. Мені здається, він буде дуже-дуже пружний в полотні. Тому якщо резинки потрібні, особливо хто на машинці в'яже, мені здається, це саме те. Така персикова пудра, наприклад, цей більш до бежевого тону. Тому що в цьому є, давайте так, з міленіумом порівняємо. По-перше, він світліше, і в ньому є рожевий. Він такий більш зефірний. А цей, напевно, більш до пудрових відтінків. І палітра дуже класна. Я ось цього в мене є упаковка ціла.
мене є ось така лавандочка. Дивіться, яка красива. Далі в мене є дві бобіночки ніжно-жовтого. Він ніжний-ніжний такий жовтий. Дивіться, яка в мене буде зараз палітра. Ось такий лолі-поп рожевий. Він трошечки спокійніше вживу, ніж зараз на камеру, але все одно такий насичений лолі-поп. І в мене є білий. Білих, здається, теж дві бобіночки. О, дивіться, яка краса. І от стосовно кольорів і того, що пасує. Дивіться, як коли я забираю від себе рожевий, ось цей зелененький, і додаю рожевого. Тобто є кольори, що мені пасують значно більше. Ось так. Нащо вам та інформація, я не знаю. Так, це 3000 метрів, 100% мерінос, досить такий добре скручений, класний, що ще сказати. Рожевого в мене є упаковка, білого дві бобінки, цього упаковка, лаванда упаковка, ніжно-жовтого дві бобіночки. Так, Дара, я це покладу. Я, до речі, сьогодні пробувала, мені сподобалось. Ну, я не прив'язувала, але так прикладала. Мені сподобалось отаке поєднання, незважаючи на те, що цей теплий відтінок, цей більш до холодних. Мені здається, разом вони мають бути досить симпатичними. Ось так. Всім привіт, дівчата, хто приєднується. Так, це що стосується мереносу. А ще я хотіла вам дещо показати і зовсім забула. Це щодо там порядність, непорядність минулого чи позаминулого разу, я вже не пам'ятаю, до мене прийшла 100% бабі альпака, і з нею, що, чому я вам її ні в профілі, ніде ще не показувала, так, лише в тому ефірі показала. Ні, цей мерінос гребінний. Я насправді і не бачила карні мерінос. Ні, вони, може, існують, але карні мероноси 3000 я і не бачила навіть. 3-4 тисячі метрів я не бачила таких карних. Зазвичай це метражі гребінної пряжі. Тому що, карну навряд чи вони можуть спрясти в таке, тому що 4 тисячі метрів – це є ж промислові машини, що в'яжуть в одну ниточку з 4 тисяч метрів. Тобто це там 17-й, ще якийсь клас. І уявіть, якщо карна в 1,5 тисячі метрів, вона дуже м'яка і ніжна, вона на розрив зовсім не тримає. Так уявіть, якщо 3 тисячі метрів карну, її будуть прив'язувати на промисловій машині в одну ниточку. Я можу, звісно, помилятися, я не знаю абсолютно все про пряжу, я теж вивчаю інформацію, але наскільки я знаю, то карного не буває в такому метражі. Якщо є дівчата більш досвідчені, вони мені, мене тут виправлять, я абсолютно нормально до цього ставлюся. Так от. Була до мене прийшла альпака, я засумнівалася, чому я одразу вам її не показувала, тому що буває так, що альпака 100% навіть двонитка може косити. І я поки не зв'яжу зразок, не могла вам її ніяк нічого про неї сказати. І добре, що я це зробила, тому що з неї я сьогодні в'язала зразочок, і що я можу сказати? Це так, ніби і на цю тему, і трошечки не на цю. Стосовно пряжі і покупки, купівлі стокової пряжі в магазинах і так далі. Це, знаєте, коли ви купуєте стокову пряжу в магазину, це ніби ми з вами уклали такий собі, соціальний, назвемо це, договір, стосовно того, що ви розумієте, що ви купуєте залишки виробництва, так само це може бути і відбраковка, так само це може бути і там ще якась історія. Ми про неї, ані продавці, ані ви про неї не знаєте, нам її ніхто не каже. Ми, купуючи пряжу за значно заниженою, нижчою ціною, ніж ринкова ціна на цю, на цей склад пряжі, наприклад, от меринос, якщо брати регулярний меринос з фабрики, в залежності від виробника, він виходитиме в регулярі десь, напевно, я цього року не цікавилася, але коли ще я на минулій роботі працювала, ми рахували тоді, що виходить мерінос десь 300-350 гривень за 100 грам. Тобто це на той момент було
майже втричі більше, ніж ціна стоку. Тобто, коли ми з вами купуємо сток, я купую його в більших об'ємах, ви в мене купуєте як в роздріб у продавця, ми ніби з вами, не проговорюючи це, ми домовляємось про те, що можуть бути помилки, що пряжа може бути не ідеальною. І не тому, що хтось з нас когось хоче обманювати. Ні, просто ми не купуємо пряжу з фабрики, тобто, розумієте? І, звісно, коли продавці порядні, вони йдуть на зустріч, іноді вони забирають пряжу назад. Але іноді бувають такі ситуації, що ти, наприклад, це я вам не жаліюся, просто трошечки розповідаю про те, що іноді буває так, що ти можеш сказати складу, що от, ребята, тут якась фігня, ви мені відправили, але тут пряжа там з браком. І якщо теж склад нормальний, він іноді забирає там пряжу назад або повертає продавцю кошти. Мені як його покупцеві. А іноді ні. Тобто ти купив, так, воно не відповідає. Буває, що не відповідає склад. Але я про це, наприклад, теж не знала. Я намагаюся все перевіряти, заздалегідь, звісно. Але це, не завжди виходить. Я це проговорю для того, щоб, може, хтось не зовсім розуміє. Тобто це не те саме, що ми купуємо напряму з фабрики, де пряжа з сертифікатами відповідності, де вона свіжа, де там раптом що ти можеш написати, там, ребята, тралі-валі, в мене тут бракована партія. Ні, ми купили сток без нічого, розумієте? Це я так, на всяк випадок. Раптом для когось я це відкрила. Зазвичай все нормально, але трапляються ситуації. Для чого я це розповідаю? От приїхала в мене минулий раз пряжа 100% альпака, 800 метрів на 100 грам. На кожному кольорі наклеєні однакові наклейки стосовно складу пряжі, метражу пряжі. Але от я в'язала сьогодні зразочок, я зв'язала ось такий зразок градієнтом від такої пудри через сірий і до ось такого графітового. І що я вам можу сказати? Те, що пудра – це 100%. По-перше, вона не косить, що найважливіше. Вона не косить, тому що буває, що альпака покошує. Ні, ця не косить. А пудрова – це 100% бебі-альпака. Без сумнівів. Я її впізнаю з тисячі. Сірий мені більше схоже на вовну, на тонку 100% вовну. Вона і по відчуттям, вона більш суха, вона не має тієї пластичності. По метражу вони схожі, але, скоріше за все, може я помиляюся, але, скоріше за все, це не альпака, тому що вона зовсім інша по структурі. Хоча я вам сказала, ви знаєте, я сказала вам, що воно не косить, але чим далі воно... Чим далі підсихає, мені здається, трошечки починає уводити полотно, але от воно ще вологе просто. Завтра воно висохне, і я вам скажу точно. Це, скоріше за все, вовна 100%, не знаю. Що це повністю натуральний склад, але що воно, я не знаю так само. Це може бути і меринос, і змішаний якийсь склад, там, меринос з чимось, тому що, мені не схоже на чистий меринос. Можливо, меринос з альпакою, з чимось таким. Але купувала я оце все як 100% альпака. Розумієте? І таке буває. Буває і таке, щоб ви мали на увазі. І не завжди вас там продавці хочуть якось обманювати чи щось таке. Особливо, знаєте, буває, якщо там, я не знаю, якісь, бувають ситуації, що щось там не так. Не завжди метою є обман. Звісно, якщо якийсь треш, і ви завжди пишіть мені, будь ласка, якщо щось не те, пишіть. Але, майте на увазі, що коли ми купуємо пряжу за пів ціни, навіть менше, тобто ми маємо бути готові, що там може бути все ідеально, може бути ні. Якось так. Незважаючи на те, що це буде дорогий, умовно, дорогий кашемір чи що ще,
щось ще. Сподіваюся, я вас не заплутала, не злякала і ще щось таке. Ну, я просто завжди люблю, щоб все було проговорено, щоб не було якихось, там, я не знаю, таємниці таких темні, які так пошепки ми розмовляємо між собою. Ця по 230 за 100 грам, це я буду віддавати по значно зниженій ціні, тому що це натуральна пряжа, натуральний склад пряжі, але що це, я не знаю. І тому воно буде продаватися по зниженій ціні. А, і стосовно метражу. В них зазначено у всіх 800 метрів на 100 грам, але ось ця ниточка, вона товща. Якщо ці всі я в'язала по 4 ниточки, то цю я в'язала в 3. І вони, ну, як на мене, то в одній товщині виходять. Ця в 4, ці в 3. Ну, навпаки. Ці в 4, ця в 3 в одну товщину. Але виглядає все разом дуже красиво. Ось так буває. Ця 230, ця подивлюсь, скільки там, ну, тобто, я по мінімальній, за яку я можу її продати, щоб повернути просто кошти і все. Я обов'язково потім напишу. Так, це я хотіла повернутися до старих. Отак. Так, далі. Що в нас далі? Меринос ми подивилися. Тепер ми подивимось трошечки мериносу з кашеміром. Називається Дегас, Дегас, не знаю, як правильно, це Лінсієме. І фабрика Лінсієме дуже любить таку фічу. Вона додає, в неї є артикули пряжі, де додається така ниточка, що виглядає наче люрекс, але після прання вона розчиняється в воді і залишається лише, ну, той склад пряжі, що був до. І от цей Дега, може він Дега правильно читає, я не знаю, як правильно італійською. Там, значить, після того, як розчиниться ось ця ниточка додаткова, вона зазвичай з ПВА чи з чогось такого, що розчиняється в воді, кінцевий склад залишається 88 меринос, 12 кашемір. Тобто щось з типу Дороті, Матіс, хто там в нас ще є, ну, де 90-10, а тут навіть 12% кашеміру, вона по 155 гривень за 100 грам, її зовсім... Там малесенька була упаковочка, я її вирішила врятувати від того, щоб вона там сумувала на складі. Зараз. Так, мені треба дивитися на час, щоб я не встрягла слов. Дега. Ну, напевно, Дега. А, отже, Дега. Значить, її в мене є... Не так, щоб багато. Так, є ще чорний. Ну, чорний, в принципі. Так, одна бобінка такого холодного, болотно-зеленого, одна бобіночка синього, одна бобіночка сірого такого меланжику. Він, ну, я б не назвала його прям світлим сірим, але досить світлим, середнім сірим. Добрий вечір, щодо спиць наступного тижня, сподіваюсь, будуть вже чагу. Інших нема. Скоріше за все, не буде. Бо вони мені не подобаються. Ні, може буде, просто трошечки пізніше. Я жартую, звісно. Я сподіваюся, ви розумієте, що я трошечки люблю жартувати. І, там... Не звертайте увагу. Коротше, повертаємось до Дега. 88 меринос, 12 кашемір. Десь... Тут в них якось дивно позначається метраж. Я потім перемірюю, але здається, він десь 1500 метрів на 100 грам. І є ще чорний. Окрім цих трьох, є ще чорний. Він по 155 гривень за 100 грам. Кардна ниточка, вона гарно відкриється, я впевнена. Я хоч зразок не нав'язала, але я знаю, ну, цю фабрику. В них класні кардні мікси мериноса з кашеміром, тому я навіть не маю сумніву, що це буде щось класне. Десь тут має бути чорний. Давайте всі разом вже вам покажу. Ось так. Чорний, середній сірий, болотно-зелений, холодний і синій. Так, просто була маленька упаковочка і хіба я могла відмовитися. І ще один, це Дега, а ще є... До речі, є і Ренуар. Він, да? Да, Ренуар є.
Він лише чорний. Тут вже більше, тут половина кашеміру, тут 55 мерино, 45 кашемір. Ось ця ниточка, що виглядає наче люрекс, я повторюю, щоб ви не переживали, вона розчиниться в воді і залишиться просто чорний, фантастично класний колір і фантастично класне полотно. Воно буде схоже, от в мене є тут невеличкий залишок, до речі, він по знижці. Де він був? Може, ми не забрали його? Та ні, не забрали, точно був. А, ось він. У мене був такий артикул, називався він фондю, він від Міліфілів. Тут той самий склад, тут так само 55 мерино, 45 кашемір, тут 1800 метрів. І тут, бачите, так само є ниточка, що схожа на люрекс, але подивіться, яке потім полотно стає. Дивіться, скільки тут кашемірового пуху. Воно надзвичайно ніжне, надзвичайно приємне, і цей Ренуа буде той самий, ну, такий самий. До речі, можна взяти у смужечку сюди до чорного. Тут в мене, здається, щось біля 200 грамів, і він зі знижечкою, тому що, ну, це я щойно прийшов, звісно, він по повній ціні, він по, давайте, щоб я вам не брехала, він по 270 гривень за 100 грам, і я вважаю, що це... Це машина. Війна, прислухаюся до всього. Я вважаю, що це гарна ціна за пряжу, в якій майже половина – це кашемір. От. Я в'язала з Ренуара, чудово відкривається. Дякую тобі велике за відгук. Я впевнена, що він, ну, буде гарно відкриватися, тому що я ж кажу, Лінсієми – це класна фабрика, класний виробник, в них хороші мікси з кашеміром. На жаль, був лише чорний, але як я могла відмовитися і не взяти його? Так. Стійно, пане. Далі. Боже, далі до мене прийшла така пряжа, я не знаю. Це наче не мій тип пряжі, але воно мені так сподобалось, що я не могла просто собі відмовити від нього. Я собі подумала, що це буде класний варіант на... весняні речі, тому що ниточка буде не тепла, ну, не сильно тепла, тобто вона така демі, і кольори такі, що то коли хочеться чогось такого грайливого, але не надто. І ще мені здається, зараз я буду показувати цю пряжу, мені здається, що хто гачкує, мені вона я на неї дивилася, коли по фото вибирали, і мені вона нагадала дуже вироби нашої Тані Лавріненка, ви її знаєте, напевно, з Харкова. Здається, Таня зараз, я не знаю, Таню, що повернулася до Харкова, або вона мешкає в Луцьку, але, коротше, ця пряжа мені дуже нагадала ось ці витвори мистецтва, що створює Таня гачком. Мені здається, хто гачкує, от такі різні візерунки, що такі, як квіточки, як віерочки, я не знаю, як українською, не пам'ятаю, як віяло, напевно, чи як, ну, такі віерочки. Так вам ніхто ще не показував. От, мені здається, для таких візерунків вона дуже класно підійде. Скільки складень Ренуа треба на спиці... 4 на светр. Я вибрала, напевно, 4. Ну, я зазвичай такий метраж, але вона тоньша. Напевно, ниточок 5. Я думаю, що ниточок 5. Тому що тут, напевно, трошечки більше, ніж 1500 метрів. Це 4. Да, 4 це мало. Напевно, ниточок 5 я б на четвірку брала. Ну, якщо моя щільність в'язання, то я б на четвірці. 5 в'язала. Так, мені здається, має вийти добре. Ну, по відчуттям, треба пробувати, звісно, але мені здається так. Так от, значить, що за ниточка? Вона називається Ретіна. Тут 540... 540? О, то в неї ще гарний метраж. Да, 540 метрів на 100 грам. Це шнурочок. Там 36 міреносу. Інше це синтетичні складові. Але ви зараз подивитесь, яка вона класна, і ви мене зрозумієте. По-перше, це шнурочок, і цей шнурочок, він, його основа має... покажи. Короті, не знаю, чи вам видно, але вона має блиск. Вона така, наче,
тонесенького люрексу сплетена. От-от-отут. Бачите, отут. Воно от. Воно трошечки блищить. Боже, яка вона красива. Я не можу вам передати. Значить, мені показували проф'яз. Я потім знайду фото, додам вам. Там, ну, там просто на машині зв'язано, і воно не так гарно. Мені здається, з пицями і там гачком воно буде виглядати дуже класно. Мені здається, якісь жилетки, кардигани. Ну, от щось таке буде з нею. Якась напівпатентна резинка. Має бути супер класно. Тут така пастельна палітра, це один з кольорів, їх всього 4. Да. Цей самий пастельний. Вона, до речі, недорога. Вона, так я сказала, 540 метрів. Вона по 120 гривень за 100 грам. От, і я ж кажу, для Демі, прям, дивіться, отака. Далі, ось такий колір. Та любов. Я не знаю, мені так подобається. Я не знаю, чи встигну я сьогодні взяти з собою додому зв'язати. Мені щось хочеться таку напівпатентну резинку з неї зв'язати, щоб саме у моїй уяві, саме на оцій стороні напівпатентної, ця пряжа буде проявлятися як найгарніше. Але я можу помилятися і можуть бути набагато гарніші варіанти. Так, це другий колір, далі третій. Боже, він розкішний. Не знаю, чи розділите ви мою любов, але мені так подобається. І вона дуже м'якенька. Ну, тут, в принципі, немає чому колотися. Я ж кажу, тут меринос, і одна ниточка – це поліамідна, напевно, це шнурочок. А може шнурочок сплетений з двох синтетичних складових. Одна з них, що має блиск, такий, наче у люрекса, але вона, ну, не чіпляється, вона, ну, дуже м'яка. Мені здається, що вона буде дуже слухняна. Так, і остання, вона, знаєте, мені таке тигрятко якесь нагадує. Зараз. Дивіться. О, прикольно. Дивіться. Ну, клас. Я трошечки переживала, тому що... Ну, от знаєте, буває так, що це не твоя палітра, чи це не твої... ніби там, ну, на твій тип пряжі, але ти дивишся і таки розумієш, що, блін, клас. Ну, коротше, ось так. І, на жаль, я ж кажу, камера не бачить той красивий такий блиск. Я сподіваюся, завтра при денному світлі я зможу вам ото все познімати, щоб ви побачили ту основу, що вона... І при чому, знаєте, що класно? Що вона... Не нав'язливо блищить, дуже такий блиск делікатний, він дуже такий стриманий. Чи може бути блиск стриманим? Думаю, що може. От він такий. Це Ліна П'ю, це, ну, класний виробник. Вони, може, я вам брошу, не Ліна П'ю? Ні, це група Філгуче. Ну, вони теж вміють такі, такі штуки робити. Так. Філхучі. А чого я думала, що це Ліна П'ю? Не знаю. Я не знаю, чого думала, що це Ліна П'ю, але це група Філхучі. Вони теж вміють такі кльові штуки робити. Привіт! Всім привіт, дівчата. Так. 126 гривень. Ні. О, вже накрутила ціну. 120 гривень за 100 грам. І вона легенька. Вона легенька. Я думаю, що вона буде просто невагома в светриках, кардиганчиках якихось. Я думаю, що грам 300 отак от прям. Навіть якщо це буде напівпатентно. Так, і це, ви знаєте, майже все. Що до мене ще приїхало? Я нагребла трошечки фантазійної ниточки, тому що її... Не буває багато. Тобто якихось там люрекси, блискітки якихось. Їх має бути завжди в кількості, має бути достатньо, тому що завжди вони кудись додаються. Значить, стосовно блискіток, зараз я вам нагадаю з того, що, ну, ті чотири, ось ці я вам що показувала. Ось вони,
Це те, що залишилось. Ось. Ну, вони є на початку ефіру, я не буду займати більше часу ефіру, тому що дівчата є, хто дивиться з самого початку, і по третьому кругу вони, ну, їм не цікаво цього, ну, це дивитись. Так, зараз я покажу стосовно паєток, що в мене залишилось про паєтки. А, зараз ще дещо ще покажу. Ці паєтки, вони такі важкенькі, і не нагребеш багато бабінок з собою в руки. Як, наприклад, іншу. Дівчата, хто новенький, я іноді так випадаю з кадру, тому що я працюю одна, і мені доводиться бігати за пряжею. Так, тепер про паєтки. Вони на поліестрі, тобто це 100% синтетична пряжа. Їх використовують як додаткову ниточку до літнього пряжі, до літнього складу пряжі, до зимових, до пухнастиків, до непухнастиків, хто куди. Є ще колір ось такий айворі. Тут паєтка в цьому кольорі, вона, зараз видно, вона має блиск такий голограми. Далі є ось такий. Чоловік рже, каже, що це зовсім не шампанське, але в мене вона шампанське. Щоб не плутатись, я її не перейменовую. Така беж з золотом. Такий, що шампанське з золотом. Так, такий. Це так само 800 метрів на 100 грам, вона по 110 гривень за 100 грам. Здається, так. Так, така. Останні дві бобіночки в мене лишилося акулячого, какулячого плавника, хто пам'ятає той ефір. Одна з них 160 грам, одна, здається, щось біля 100. Тут так само голограмна паєтка. Далі є біла. В білої так само голограма. Але вона, ну, прям біла-біла, насправді, білосніжна. От я зараз порівняю її з цією, ви побачите різницю. Бачите? Ця більше до айворі, а ця білосніжна. І далі ще в мене є ось такий колір полуниці. Він не передається на камеру. І тут паєточка в тон до основної нитки. І за рахунок цього вона дає таке красиве мерехтіння. Я думаю, що вам видно. Вона, знаєте, такі як зірочки, як я не пам'ятаю, це слово. Як іскорки, коротше. Ви зрозуміли. Кайф. І ці всі, що я вам показала до цього, вони мають метраж 800 метрів на 100 грам. Є в мене один колір, вона товща, тут основа, і більш матова. Це такий колір типу кориці, темної карамелі. Тут метраж 680 метрів на 100 грам. Срібляста паєтка. Тут сама паєтка більше. От. І мені здається, самої паєтки більше. Але це може бути по відчуттям. Може, можна поміряти цю відстань, звісно, від паєтки до паєтки. Ніби така сама відстань. Може, за рахунок того, що вона більше сама паєточка, і здається, що її більше. Відкласти акулячий. Обидві бобінки? Добре, я відкладу. Відкладу, але ви мені ще нагадайте, будь ласка, в директ, бо я вас загублю прям. Я кажу, як є. Так, такий. Що ще? А, і дівчата, знаєте що? Я там так трапилось, що я прорахувалася, і в мене залишилось десь біля 35-40 грам ось таких блискіток. Тут темна, тут шоколадний люрікс і така середня сіра основа. Тут буквально грам 35, може комусь на якусь стрічечку, полосочку, на щось таке. От. Якщо комусь потрібно. А ні, то я і неблагодійність дівчатам дам. Так, що я вам ще хотіла показати? Блискіток. Так, зараз вам дещо ще покажу. І хочу показати, в мене не так багато літньої пряжі. І літо це
Ну, не про мене, не зовсім про мене, можливо. Але це не означає, що я не буду возити літній склад пряжі. Я буду, але тільки якщо знайду щось прям вау, це буде якийсь там суперкрута бавовна з чимось. Чи там, от, наприклад, як Біаджолі Модеста Молвіс, там, де віскоза, кашемір і шовк. От вона розкішна, вона класна. В неї метраж 500 метрів, вона зручна для в'язання. І сама ниточка дуже-дуже класна. От якщо щось таке мені буде траплятися, звісно, я буду брати. Якщо не буде таке траплятися, просто бавовну я ну, не хочу. Не подобається мені, не подобається. Чи є білосніжний меринос? Так, є білий меринос, це баруфа. 4 тисячі метрів, меринос Millennium, 155 гривень за 100 грам. Далі, я хотіла ще про люрекс і блискучі ниточки. Боже, чого це я не перетащила все туди? Чого вам одразу писати, а це не бігати? Ну, добре. Я сподіваюся, ви мене терпите ще. Ну, якщо залишиться дві людини в ефірі, я зрозумію, що це було провально. Коротше, дивіться. А, є тонесенький люрекс, 4700 метрів, ось такий персиково-бежевий. В мене тут залишилось десь чи 100 грам, чи біля того. Може, комусь хочеться. А, за рахунок того, що ниточка дуже-дуже тоненька, її можна додавати до будь-якого кольору, насправді, не зважаючи на тон основи. Просто вона настільки тоненька, що вона майже не буде впливати на... Вона до бежевих відтінків, до світлих якихось. Я думаю, що навіть в сірий її можна додавати. Біля 100 грам, вона по 110 гривень за 100 грам на віскозній основі. Так, далі є теж люрекс на віскозі, це Синфлекс. Тут 4400 метрів, тобто це дуже тоненькі ниточки. Колір такий бронза з золотом, золотинкою. Дуже він тоненький, дуже приємний, він не відчувається. Ну, хто боїться, що він буде там якось дратувати шкіру, ні, він ну, навіть не відчувається в полотні. Далі. Ще з тоненьких люрексів є ось такий, це залишки Made in Japan, це теж біля 3000 метрів, бо тут метраж не вказано взагалі. Тут основа така, як срібло, а сам люрекс, він з золотиночкою, він так само по 110 гривень. І його в мене залишилось оця бабінка. І є він же, але змотаний в дві ниточки. Я ще не пробувала його відмотувати. Може, він буде відмотуватись нормально, і я зможу вам відмотувати ну, навіть в дві ниточки, ну, там, ту вагу, яку вам потрібно. Тому що в мене немає такого, що ви мінімально повинні купити обов'язково 100 грам. Ну, мені не принципово. Якщо в мене пряжа є, я вам і 10 можу відмотати. Ну, тобто, це не проблема. Єдине, що не завжди пряжу можна відмотати. Вся пряжа 70 на 30, що є, вона була викладена сьогодні в сторіс. Все, що є з 70 на 30, воно є в сторіс. І в збережених сторіс на сторінці там найперший кружечок буде меринос з кашеміром, чи якось так воно називається. От, можете передивитись там все, що є. Іншого не, ну, зараз немає. Дуже... Ну, мало його, немає. Я не знаходжу нічого цікавого. Якось так. Так, і є в мене ось такий, умовно кажучи, люрекс. Але це не зовсім люрекс. Давайте зберу всі. Коротше, це така ниточка. Тут основа віскозна. І цю віскозу щільно-щільно оплетено металевою, такою металізованою ниточкою. За рахунок цього вона дуже блискуча, ця додаткова ниточка. От бачите, вони такі, ну прям металізовані, вони мають саме металевий блиск. Ця вона, ну камера не бачиться, але вона переливається така, як теж, ну як голограмна, тут як теплий сірий такий відтінок. Ну камера не бачить, на жаль, голограмне переливання.
І є ось така рожева фуксія, срібло, є, а тут дві однакові, сіро-блакитний ось такий, і такий, ну, ось такий синій, коротше, не знаю, як його назвати. Та особливість цієї ниточки, вона з рахунок щільного цього оплетення металізованої нитки, вона, якщо її додавати до тоненьких ниточок, до мохерчиків, до чогось такого, вона через сильну скрутку вона може давати косину. Навіть коли дівчата в'язали на машині платингом, все одно вона, ну от я сховала той зразочок, на жаль, вона все одно трошечки перекручує полотно. А тому її краще додавати, ну, краще додавати її до такої більш щільної пряжі, типу до якоїсь кардної смісовки, чи щоб там був і кардна пряжа, там і гребіна, і мохер, чи щось. Ну, тобто стабільне само по собі полотно, щоб ось ця одна ниточка не грала ніякої ролі, окрім кольорової. Ось так. Вона по ось ця, по яку вона ціна, вона трошки дешевша, ніж попередні. Ті по 110, а ця дешевша. Ну, але вона дуже гарна. Так. Є схожа на неї, але вона вже от, тут щільне-щільне таке оплетення. Тобто основи, нитки основи не видно. А є ось така. Тут основу видно і ось. Бачите? Видно і основу, і цей льорекс. Ця вже більш стабільна, вона її нікуди не веде, ні її, ні полотно. Є ще трошечки оливкової і такої свіжої зелені, напевно. От. Ця по 110 так само. Дівчата її брали і до мохерчиків, і до кардних пряж, ну, до будь-яких, ну, до будь-якого складу додавали. Всі залишились дуже задоволені. І з новенького, що з такого фантазійно додаючого, що до мене приїхало. Зараз вам покажу, я не можу, я, мені так подобається, називається артикул графік. І він чимось нагадує мені ось ці блискітки, що Lucky Star, тільки він м'якесенький. Дивіться. Коротше, один такий, він називається фуксія, що-то там, Royal Fuchsia. А тут сплетено в основі і чорну ниточку, і фіолетову, і рожеву, і люрекс. Мені здається, що її так само буде класно додавати до іншої пряжі. Я думаю, що там у складі є там поліестер, тобто вона повністю синтетична, ця ниточка. Тому як самостійна, ну, не впевнена, а як на додачу буде супер. Мені чомусь прям вона проситься, ось ця шалена фуксія, ось сюди. Мені здається, має бути надзвичайно гарна. Вона по 100... А, вони всі оці фантазійні, що я буду показувати, вони всі по 110. Метраж в неї 1200 метрів. Тобто ідеально на додачу. Вона не буде... Так, 1200? Я не брешу вам? Ні, не брешу вам. Тобто вона не буде сильно додавати товщини ниточки. Ось. Але буде додавати якусь цікавинку. Не обов'язково, звісно, сюди, але мені так проситься, що мені здається, що сюди буде гарно. Ось такий один колір, а другий він тут прямо такий, знаєте, неоновий помаранчевий. Ось такий. Тут і всередині є, і... слухайте, а я знаєте, що подумала? Я десь сховала ту лампу, треба її знайти. Мені здається, вона може світитися під ультрафіолетом. Треба спробувати. Я спробую, напишу вам. Просто дуже схожі ось ці неонові цяточки. Ну, тобто там одна з ниточок така неонова. Мені здається, що може, вона може світитися при ну, такому ультрафіолеті. І тут так само є люрекс. От. І її можна спробувати і в чорний намішати. І ось такі в мене є тут невеличкі залишки. Це, як він називається, це Astro 50 в такому кольорі охри, щось типу того. От. Можна ось так поєднати. І теж, здається, буде дуже гарно. Або так.
Чому ні? Фантазія, фантазія. Можна спробувати навіть з ось цим лимоном поєднати і може вийти навіть дуже цікаво. Ну, тобто тут можна фантазувати скільки завгодно. Я би її, мій улюблений трюфельний би його засунула обов'язково. Так, такі дві. І далі ще люрекс, дивіться, цей вже на віскозній основі. В мене був перед цим такий був беж і ніжно-блакитний. Це той самий артикул, тільки ось такий чорний із сріблом. Тут чорна віскозна основа і металізована ниточка срібла. А ось цей такий, ой, соковитий карамельний такий. Соковитий карамельний. Ви чуєте взагалі, що я говорю? Капець. Теж він до бежу, до коричневих відтінків. І не тільки. Ну, тобто, якщо тон в тон, то до таких. А якщо фантазувати, дівчата бувають таке міксують. Просто іноді дивишся і такий думаєш, вау, як це можна було поєднати, так гарно. Тому не бійтеся пробувати, може вийти такий шедевр, що ви навіть не уявляли. Коротше, от така, їх по декілька бобін, вони тонесенькі, тут 3400 метрів. Вважаючи те, що на, ну, на виріб М-ку треба десь 1200 метрів, там не більше 1500-1800, тобто вам 100 грам вистачить отак, аж на два вироби може вистачити, тому її багато не треба. Вона так само по 110 гривень і, не пам'ятаю, сказала, на віскозній вона основі. І ще одна блискуча ниточка на віскозній основі, це ось така ще чорна і ось така темна фуксія. З чим? Зі сріблом вона. Слухайте, таке відчуття, чи тут колір якийсь або градієнтний, я не знаю. Так, ось така. Що в мене червоний ніс, ніби я бухар. Я не бухар. Коротше, чорний з сріблом. І ось така приглушена фуксія, малина навіть, щось таке із сріблом. Гарнесенька ниточка, тут так само віскоза, але трошечки є 10% синтетики і 10% люрексу. Вона так само, ну, не відчувається. З ваших уст навіть карамель може бути соковитою. Дякую. Який метраж у кого? Люрекси ті попередні 3400, у цього графіка 1200, я ніби весь час кажу про метраж, але можу забувати. Називається Broadway артикул, тут так само 3400 метрів. Тобто це тонесенькі ниточки, які можна додавати куди завгодно. Не обов'язково до пухнастих ниточок і до гладеньких вони так само пасують, так само добре вони поєднуються. Я як її побачила, спала на думку, що з трюфельним буде гарно. Мені здається, що буде надзвичайно гарно. Зараз ми навіть спробуємо так от декілька ниточок скрутити. Я ж не можу так, як це мій трюфельний не побував в ефірі. Як то? В смислі? Як це може таке бути? Може добре, що ви не чуєте мій шлунок. Він там каже, що ти розмовляєш про різні трюфелі, а сама нічого не надаєш. Наприклад, от дві ниточки цього трюфеля і одна ниточка ця. Мені подобається. Мені подобається. Зараз. Я так накручу на руку, щоб вам було щось видно. Ну, сподіваюсь, буде щось видно. Подовше зроблю. Так. Дивіться. Ну, прикольно, мені здається, ні? Дуже прикольно. Так, жовтий і лоліпоп, будь ласка. Жовтий і лоліпоп. І так, наостанок я хотіла вам ще що показати. Невелику кількість літнього складу пряжі, що в мене є для літа. Його не так багато, це я вам його покажу. Зараз. Слухайте, можу розвернути камеру, щоб я не бігала? Ні. Там, не дуже гарно. Значить,
Я не буду прям все тащити, напевно, тягати сюди. Може, подощу зараз. Чому би ні? Чоловік завтра прийде до мене в студії і скаже: Боже, що тут було? Що ти робила? Нащо я тебе лишив саму? Так, начиться. Зараз ми будемо поступово. Я розпочну з залишків льону. У мене є трошечки минулорічного льону. Один в кольорі лимонний крем, один в жовтому кольорі. Вони по знижці, по 85 гривень за 100 грам. Це, ну, правда, смішна ціна, тому що льон стільки не коштує. Це класний льон Фресколіно, 320 метрів на 100 грам. Тут в мене є зразочки сіточкою, є зразочок гладдю. От, лимонного крему в мене залишилось декілька. Ось ця бобінка найвеличка вона. Я не підписала вагу, і дві ще є там десь по 100 чимось грам. А жовтого є ось ця велика, а і все, до речі. Тобто, хто хоче льон по знижці, ось такий є. Можна навіть їх разом брати на таку якусь красивий, такий ніжний смугастик. Далі, якщо ще про льон, є в мене льон 100% в натуральному кольорі, тобто в нього колір натуральної рослинної сировини, він не фарбований. Правильно сказати, не натуральний, тому що і той натуральний льон. Він не фарбований, тому в нього колір такий навіть трошечки зеленуватим майже тоном. Ну, от як суха трава, от це ж рослинна сировина. Ось такий є льон. Це ж тоненького, це 1400 метрів. Він більш варіативний, тобто він по 85 гривень так само. Він більш варіативний, тобто можете робити в дві ниточки, в три ниточки. Ідеально підійде на дизайн Тані Мулакас, в неї є і секс-фойл топ. До речі, ось цей кашемір з шовком і льоном, вже як не вбитися, ой. Він так само підійде добре на той дизайн. Потім моя улюблена, та що ж таке, улюблена футболка по Таніному дизайну, що називається «Цензура». Обожнюю і дизайн, і ту футболку. От цей льон, чим він класний на той дизайн, що ви можете... Так, я в'язала тоді з 600 метрів, да, і цю частину в дві ниточки, там, ну, де на грудях, і інша в одну ниточку. Тобто можете в'язати, виходить, полотно основне, ви можете в'язати там в три ниточки, а додавати четверту ниточку на цензуру. І буде дуже, ну, дуже класно. Так само є неймовірні дизайни у Наталі Пелих, наша українська, і відомі ляні, всі ці фієрії, і красиві дуже там, і сарафани, і туніки, і будь-що там. Просто, ну, дійсно фієрія. Ну, Наталя давно працює з льоном, і в неї багато дизайнів. Речі, можна брати. Тому що в сезон льон, звісно, буде дорожче, тому що це минулорічна ціна, порахована ще по тому курсу євро, якого вже давно немає. Так, я нещодавно знайшла в себе цей жовтенький льон, навіть забула, що купила. Як знахідка саме на цю футболку. Да. Я цензуру зв'язала з довгим донизу розширеним рукавом. Рекомендую на весну. От. Теж гарно. Тому що вона в мене класична, як футболка. І це моя... В нас в Одесі, наприклад, дуже тепло. І навіть в льоні, там, в шовку, все одно, ну, у в'язаному полотні мені особисто дуже-дуже тепло. От, але от саме цензуру я носила. Дійсно, дуже багато носила. Вона не похожа вже на нормальний виріб. Її вже не можна носити, але нову я ще не зв'язала. Коротше, ось такий льончик. Просто це не мій колір. Так. Після ефіру ви точно будете знати, який колір по своїй Ані. Нащо вам воно? Не знаю. І є ще дуже приємний такий кремовий беж. Це льон з невеличким додаванням бавовни. Тут 73 льон, 27 котон. Тобто переважно тут буде льон, але може буде трошечки стабільніше. Я не в'язала зразочок, тому що її, ну, небагато. Їх дві такі бобінки. 1900 метрів на 100 грам. Він по тій самій ціні. Ті ж самі 85 гривень за 100 грам. Ось такий приємний кремовий беж. Ну, для мене це кремовий беж. Так, і ще що? Ще що? Я по кількості людей бачу, що
Так само люди люблять літню пряжу, як і я. Ось цей артикул, я закохалася в нього насправді. Це Біаджуля Модеста Моловіс, те, що я казала. Тут 60% віскози і по 20% кашеміру і шовку. Яка вона ніжна. Тут 500 метрів на 100 грам. Її зручно в'язати. Хто в'яже на машинці, в одну ниточку прям будуть перфект. Всілякі футболки, майки. Хто в'яже спицями, може, хто любить, я знаю, що є дівчата, що люблять дуже тоненькі спиці, можна в'язати, напевно, на 2-2,25, щось таке, в одну ниточку. Я в'язала в 2 на 3,5. От, ну такий простий дуже зразочок. Тут фішка не в зразочку, а фішка в полотні. Воно просто кайфове, дуже. Воно рухливе, воно живе. Бачите, як воно грає? Завжди видно, де є там віскоза, шовк. Їх видно по тому, як грає полотно. Воно просто таке, як ми там з Оленкою співали «Джимі-Джимі». Дуже м'яке, дуже приємно, лише білий колір. І, до речі, а де той зразочок? Мені дуже сподобався варіант, коли до такої ниточки додавати мохер. Звісно, мохер, кого ще? Цього кольору, що я додавала, в мене вже немає, але можна додати будь-який. Я сподіваюся, я там не свічу вам п'ятою точкою. Так, дивіться, я до цієї ниточки додавала одну ниточку мохеру. І не обов'язково додавати цей колір, можна додати будь-який насправді. Таке класне виходить полотно. Ця ниточка залишає свою пластичність, свою рухливість, а мохер її ще так притрушує цим гарнесеньким пушечком. Це, до речі, простий Astro 50, ніяких там супермахерів, тобто найпростіший мохер на поліаміді. Звісно, можна на шовку. Мені здається, буде дуже класно спробувати поєднати, де одна бобіночка мохеру на шовку і залишилась в такому кольорі сірої перлини. І мені здається, їх можна спробувати поєднати. Може бути досить цікаво. Подивимось. Такий він не попіл. Для мене він така сіра перлинка. Дуже-дуже. Я собі не зраджу ні в якому разі. Ні. От, можна спробувати так поєднати. Але для мене це було відкриттям. Тому що, ви знаєте, я насправді дуже консервативна. Я до цього року там поєднувати щось, це було не про мене. У мене була лише гладь і один колір. Тобто всі інші історії. Оце. Хто б мені рік тому сказав, що я буду купляти ось таку пряжу, я б, напевно, сказала, що ви мене, мабуть, не знаєте і плутаєте з кимось. Але, бачите, ну, смаки змінюються, оточення. Ми змінилися сильно за цей рік. І от нові експерименти. І для мене було... Іноді бувають такі невдалі експерименти. Буває таке. А іноді бувають такі відкриття, що... Блін, а чому я раніше не задумувалася поєднувати мохер, наприклад, з чимось не тільки з мереносом чи там зимовим складом пряжі. Хоча люди, напевно, так, не напевно, вони 100% так робили. Яка ціна біленької? Вона, боже, дівчата, по 125, здається. Здається, по 125 гривень. Вона є на сторінці, точно. І, здається, по 125. Так. Тепер ще що в мене там залишилось. Зараз. Зараз я вам покажу. Залишились в мене такі тонкі товариші. І в мене дівчата... О, зараз ще один демісезон вам покажу. І оцих тоненьких. Дівчата завжди питають, коли буде зразочок. А мені... Я вам чесно зізнаюся. Мені дуже ліньки в'язати з тоненькою. Тому що я не люблю... Для літа товсті, знаєте, таке, щоб було товсте полотно. А тоненьке полотно на троєчці чи на 3,5, незважаючи на те, що я дуже швидко в'яжу, я досить швидко в'яжу, все одно колупати неохота. І от такі маленькі зразочки мені не подобаються. Мені подобаються ось такі
по розміру, ну, щоб було полотно, щоб можна було якось його, там, не такий клаптик маленький. Тому що, ну, такий клаптик можна зв'язати для себе, щоб просто зрозуміти, там, що там. А коли мені в магазин вам показати, вам має бути зрозуміло, а не такий, знаєте, мікроскопічний. Як в мене з артикулу Кіті є отакий, знаєте, зразочок отакий. Треба зв'язати нормально. Так, про літо. Це артикул Окінава від Боте Джузепе. Тут переважно шовк, тут 57% шовку і 43% котону. Якщо ви любите тонесеньке літнє в'язання, якщо ви в'яжете на машині, це розкіш, правда. Надзвичайний. Тут колір дуже гарний, він складається з холодного пітону, перемотаного з теплим пітоном. І за рахунок цього виходить складний колір. Він глибше, ніж просто лаванда. Ви бачите, як він відбиває світло. Ну, це тому, що тут багато шовку. І він, я бачила полотно з цієї пряжі, я працювала з цим полотном. На машині зв'язано було. Дуже класно. Правда, дуже класно. Спицями мені сподобалось, я колись в'язала зразочок, я в'язала тут 3,5 тисячі метрів. Якщо не помиляюсь, я в'язала у 8 складень на 4,5 чи 3,25. Класне полотно, треба дійсно уважно, тому що це не меринос, де ниточки між собою склеюються. Все ж таки вони тут більше можуть розділятися між собою, але, звісно, воно того варте, але треба там гратися, щоб воно... Щоб воно було рівненьким, щоб не було рядності, тому що бавовна не така слухняна, як, наприклад, вовняний склад пряжі. Але якщо у вас є машина, я знаю, зараз у багатьох є машини, дівчата, я насправді радію. І на машині, звісно, можна нав'язати класні майки. Женя, до речі, в неї профіль Дімак Сніт. Женя в'язала минулого і позаминулого року, в'язала прості такі сарафани майки з такої пряжі. Виглядає супер. Головне – щільність. Тут таку ниточку треба в'язати щільно, щоб полотно виглядало, ну, дорого. Тому що якщо воно буде таке просвічуватись, воно буде, по-перше, через свою вагу воно буде витягуватись, і воно швидше втратить свій зовнішній вигляд. А якщо щільненько, буде класно. Окінава, вона в одному кольорі, по вартості 185 гривень за 100 грам, здається, чи 180. Зараз я подивлюсь, краще, щоб вас не вводити в оману. Якщо в мене тут ноутбук ще не вмер. Так. Я ніби все тримаю в голові, але іноді звідти ніби, знаєте, хтось стирає інформацію. Ні, все ж таки 180, не 185, по 180 гривень за 100 грам. Це артикул Окінава. Ще є в мене схожий склад, але дещо інша ниточка, вона більш матова, але тут так само більше шовку. Тут, значить, в нас 55 шовк, 45 котон, це Боте Джузепе, артикул називається Куме. Ну, звісно, воно не так читається, але мені подобається, що це Куме. Три кольори, така морська хвиля, пежева пудра і припилений бузковий, дуже гарний. Вона так само по 180 гривень за 100 грам. Тут 3,5 тисячі. О, була. Ні, я вам брешу. Тут 2400 метрів. Мені здається, з неї буде в'язати легше. По-перше, через, ну, навіть спицями і гачком. Через те, що вона товща, тут 2400 метрів. І через те, що вона, мені здається, більш слухняна. Ось ця ниточка. І давайте, знаєте, що вам покажу. Я не втримаюся це зробити. Якщо я це не зроблю, я просто я не знаю. Мені здається, ось так буде дуже гарно. Це, ну, це і куми, а це кіт-мохер на полімідній основі. Кіт, як він там називається, господи, забула. Суперкіт
не кітілка, а суперкіт. Може вийти гарно. Так, нащо то поєднувати? Ну, просто, ну, ви отримуєте, знаєте, це літо, а це зима. А якщо їх поєднати, ми отримаємо такий типу демісезон. Цілком собі. Так, і є в мене ще ось така ниточка. Тут 80 котону, 20 шовку. В неї крутка, дуже щільна, крепова така. Вона майже не має блиску. Але добре, дуже слухняна, добре лягає. В мене дівчата в'язали з неї, знаєте що? Вона ще є в темно-синьому кольорі. Вона дешевше, вона по... Вона по 150 гривень, і дівчата з неї в'язали вишиванки на машині. Дуже круто вийшло. Поєднували сині з ось цим червоним. Вийшло прикольно. По метражу 1800 метрів на 100 грам. Червоний, такий кремовий і темно-синій. І останнє. Дівчата, я останнє, я вас відпускаю просто. Я не знаю, як ви то витримали. Ниточка – це неймовірно тоненька нитка. Неймовірно. Але вона має бути дуже гарна. У мене ще є котон 100% тоненький. Але я сама вже не хочу. От розумієте, чому я не хочу навіть купляти літню пряжу? Тому що я не дуже хочу. Вона класна, вона надзвичайна. Але вона мені от... Коротше, не вийшло. Білосніжний артикул називається Moire. Це 60 льон, 40 котон. Вона дуже-дуже-дуже тоненька. Тут 2300 метрів. Ось така ниточка. Можна її, в принципі, звісно, можна в'язати і спицями, і гачком, і на машині. Будь-що. Обов'язкова умова для пряжі, що містить льон, це після прання її відпарити. І лише тоді ви побачите справжню магію льону, який закохує. Тому що якщо ви просто зв'яжете і виперете, магії не трапиться, не станеться любові. А от коли буде етап відпарювання, ви отримаєте таке живе полотно, що буде таким надзвичайно рухливим, дуже таким... Я не знаю, пластичним, класним. От. Moire, він по 90 гривень, здається, за 100 грам. Ось такий. Так, все. На цьому, дівчата, я вас відпускаю. Я дякую, що ви це витримали. Я дякую вам за компанію, за компліменти, за таку бесіду достатньо на мокро відпарювати. Я можу і на суху, в принципі, просто гарно відпарювати. Дівчата кажуть, светри з літньої пряжі дуже класні. Можливо, цього року щось зміниться. Я полюблю літню пряжу. Але поки от мені подобається, коли котон з кашеміром. Мені подобається, коли там, наприклад, котон, льон і ще що. І кашемір. Там, наприклад, меринос, котони, там ще, ну, тобто, знаєте, такі цікаві якісь штуки, чи там вони мають якусь цікаву фактуру. От минулого року в мене був льон віскоза люрекс, аватар називався. Боже, розкішний артикул, такий кайфовий. От, щось таке цікавеньке. Просто котон мені, ну, от така я скучна, не цікава. Я не знаю. Дякую вам ще раз. Я вас дуже люблю, дуже ціную. Я не знаю. Не знаю, що б я робила без вас. От. Дякую вам ще раз. Я бажаю вам гарного вечора. Я вам бажаю берегти себе. Я вам бажаю вірити. Не забувати, що ми найкращі. От. Донатити, не забувати на наші ЗСУ. Обов'язково. Допомагайте волонтерам, чим зможете. Репостом. Чи чимось там просто ще дізнавайтеся. Якщо у вас є хоч трошечки вільного часу, дізнавайтеся, що відбувається в вашому місці. От ми Одеса, велике місто, буває так, що там
треба плісти сітки, і ніби багато людей, ніби багато у кого є час, а от якось не трапляється комунікації, тому що, ну, одні чекають ніби, щоб десь там написали, що потрібні руки, а інші чекають, щоб ці потрібні руки саме прийшли, тому давайте будемо трошечки активніше. Ми всі працюємо на одну мету, на нашу перемогу, тому що після перемоги нам треба ще відбудувати нашу країну, нам треба ще кожному вчити один одного, змінюватися, ставати більш відповідальними. От, і тому що що? От, наприклад, я завжди кажу про себе в першу чергу. Я до війни була дуже інфантильна така особа, яку мало що цікавило. Я не цікавилася історією, в мене ще, окрім цього, були питання до самоідентичності, бо я не знала, хто я. Ну, тобто, ну, болгарка, ми собі там окремо якось, я вже розповідала про це. Але війна мені показала, що я українка з етнічним походженням болгарки. Тому, от, і... Але цей рік показав, що важливо, надважливо все. Не можна чекати, що хтось там щось для тебе порішає, і все зміниться, і у нас буде нова країна, така європейська, класна. Ці зміни відбудуться, коли змінимось ми отут. Коли ми будемо максимально працювати всі чесно. Максимально. От. Коли ми будемо відповідально ставитися до природи, до старих, до дітей, до екології і багато-багато аспектів. Тому в нас багато роботи, все я вас відпускаю. Бо я ніяк вас не попрощаюся. Я сподіваюся, в мене все вийде, я збережу цей ефір, тому що інакше я не знаю, як я це все повторю. Гарного вам вечора. Я думаю, що Тетяно, багато дівчат в'яжуть на замовлення на машині, дуже-дуже багато. І Ксюша з Вінниці, і Валя Заболотна з Вінниці, і, коротше, стільки багато дівчат насправді. Дуже-дуже. Все, всіх цілую, обіймаю. Сподіваюся, нікого не пропустила і всім відповіла на запитання. Гарного вам вечора, бережіть себе. Обов'язково бережіть себе і не нехтуйте повітряними тривогами. Бувайте.